Доброго дня, шановні телеглядачі. У нас сьогодні з вами знову зустріч, але ми вас підвели, бо ми сказали, що ми будемо в новому СББ. Але сьогодні у нас передача вже з не з новим, а доволі знайомим нашим рівнянам ОСББ. Це «Дружба», де голова ОСББ Фатич Іван Григорович. Доброго дня. Добрий день. Ми зараз так само переглянемо сюжет про це ОСББ, ну а далі будемо переходити до наших запитань з нашим гістем. Дев'ятоповерхівці за адресою Степана Бандери, 60А, вже 40 років. У 2010 році тут створили ОСББ «Дружба», і впродовж останніх років будинок змінився до невпізнанності. За допомогою муніципальної програми та власних коштів тут зробили капітальний ремонт усіх під'їздів і сміттєзбірників, а також встановили пластикові вікна у під'їздах. Декілька років тому в ОСББ вирішили перейти повністю на автономне опалення. Тут їм також допомогла міська влада, виділивши 300 тисяч гривень, що здешевило для кожної родини встановлення котлів у їх квартирах. Знайшли ми, значить, фірму, і так помалу-помалу ми її зробили. Своєчасно, нормально, все зробили, зараз третя зима у нас пройшла вже з індивідуальним опаленням. Встигли мешканці навіть замінити ліфт в одному із під'їздів. Також замінили тут і водопровідну трубу у підвалі. Проте сам підвал нині не належить будинку. Його разом з першим поверхом викупив тамтешній банк. І хоча підвалом фінустанова не користується, проте і людям віддати його чи принаймні здати в оренду відмовляється. Вже 2 роки він обіцяв міському голові, мені, Іван Григорович, що ми вирішимо з підвалом, ми тобі частину підвала віддамо, значить, що там якось то вже ми будемо вирішувати. Ну, думаю, що хоча б зацепитися, там далі вже буде далі. Воно 2 дні назад, тому він мені говорить, Іван Григорович, Вінниця, тому що це філіал між Києвом і нами. Вінниця ще, вони ще в Вінниці підпорядковуються. От, зараз вони сказали, що подвал, значить, ми вам в оренду не дамо. Декілька років тому тут державним коштом замінили покрівлю даху. Проте, за словами голови ОСББ, цей дах вже сьогодні потрібно перероблювати. І швидше за все, тепер за власні гроші. Чудеса, що вони зробили ще ремонт покрівлі. Ну, дуже погано вона зроблена. То це робило обласне управління. От, і, в общем, там корупція замішана, відімо, якщо би там розібратися, то вже час пройшов, що воно нікому не потрібно, ніхто не хоче цим займатися. Планують тут з часом зробити і спортмайданчик, де б могли займатися як дорослі, так і діти. Як резюмував голова ОСББ Іван Фатич, зробити зі старої багатоповерхівки зразковий будинок за декілька років цілком реально. Головне – це розуміння людей, що їхні кошти вкладаються у спільний добробут. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. І так, Іван Григорович, сюжет ми переглянули. Перше питання, як завжди, стандартне. Коли це все почалося, це створення, і з чого воно починалося? Ну, я вже якось говорив, що ми почали в 2010 році, в січні місяці організували ОСББ, «Дружба». Доволі таке молоде, 4. Звичайно, 4 роки. От. І ви знаєте, що я так за 4 роки, де ще раніше, я так зрозумів, що альтернативи ОСББ немає. Ну, ми багато зробили. Тобто люди самі мусять відповідати за те місце, де вони проживають? Ну, по-перше, треба, щоб хтось відповідав, потім уже і люди. Якщо хтось не буде відповідати, хтось повинен бути, ну, одна людина повинна вона відповідати. Старшою. Так, а потім вже ця людина вже, якщо в неї є якісь здібності, якщо вона взялася за це діло, вона повинна організувати вже далі, от, щоб відповідали всі останні. Ну, це природне все, люди не можуть бути всі одинакові. Є більшість хороші люди, які розуміють. Які... А є не дуже. А є, так, да, є такі, ну, їх дуже-дуже мало, може один-два, там, от, ну, може третій ще набереться десь там. Тобто ложка дьогтю мусить бути? Мусить бути, так, да, так. Да. Інакше не буде цікаве життя. От, от, і ми зробили багато. Чого саме ви досягли за це? Наскільки я знаю, у вас одне з небагатьох ОСББ, де ви повністю змогли перевести на автономне опалення цілий дев'ятиповерхівку. Це я чуть-чуть пізніше, ми почали. Ну, почали ми, по-перше, ми почали. Коли створили це, почали з приборки, тому що у нас порой от, ну, не звертають увагу на це, хто прибирає,
Ну, чисто, чисто. Є такі люди, хоч чисто, не чисто. Яка їм різниця? Іде, пройшов по площадці вниз, там, по сходам, в ліфту, може, буде опльовано. То ми почали з прибирання. От. У нас є прибиральниця, це дуже добра, така чесна людина, трудяща людина, Галина Миколаївна. От. І ми в цьому тарифі, що було заложено, значить, по ЖЕКу, ми вже не стали збирати, значить, гроші у мешканців, а обходилися цим тарифом. От. І я завів так, що, ну, значить… Тобто як... ви оплату тої праці прибиральниці підвели? Ми людей не беремо вже. Тобто, що людина, якщо от по тарифу по такому, то, значить, ми як в ЖЕКу, вже у цей тариф ми включили приборку, і це все у нас виходить. Вона і дворничиха, правда, у нас маленький двір, от, вона там прибирає, і кожен день, два поверхи, у нас три під'їзда, кожен день вона прибирає, значить, два поверхи, і в ліфтах. Угу. Тож у нас чисто, в основному чисто, і раз в неділю вона прибирає, значить, от весь під'їзд зверху донизу. Ну, під'їзди у вас охайні такі, домашні. Ну, так, да, нормально це так, це подобається, так, якщо йде, то хто навіть приходить, раз, о, у вас так гарно, ну, це її заслуга, вона це діло, значить, робить. Тобто я з цього почав, з прибирання, щоб було чисто. Ну, воно... Звичайно, це люди, це живі люди, там і діти, там і все. От, ну, хтось десь ще й щасний, і курок кине там, хтось і плюне там, де положено. Це, що було раніше, у нас цього нема. Друге питання. Ми в 10-му році, як тільки створили, ми включилися в програму ООН, і ми зробили на 66 тисяч, значить, грошей, ми зробили і встановили вікна металопластикові у трьох під'їздах. Тобто ви повністю замінили віконні прояви? Повністю замінили, так. Да, да, да. Люди здавали на це діло, значить, от, по 200 гривнів. От, і ми замінили, зараз, так ви знаєте, дуже добре, гарно, от, тепло. От, і себе почувають нормально. Тож було страшно, там у нас десь фотографії ще є. Свищало. Ну, це не тільки, що свищі, там розбите стекло, там ДСП заложено, там фанера і там то-то. Ну, як в деяких будинках, так десь ще і зараз можна ще це побачити. Є такі. От. Друге питання, ми зробили, встановили новий ліфт у першому під'їзді. Це по програмі обласного, значить, це саме там правління, це житлово-комунальне господарство. От. Ну, там неудачний ліфт встановили, він вже за 4 роки, він вже 3 двигуна згоріло. Ну, а ліфт ви вибирали, хто вам встановлює? Чи вам просто сказали? Ні, нам просто сказали, ми не вибирали, да, ми не вибирали. От. І зробили покрівлю, теж в 10-му році зробили покрівлю, теж за рахунок обласного управління. Ми теж не вибирали, ну, зробили, ну, неякісно. І ну, я був на тік, да. Нам було заплановано 180 тисяч. Ну, там 180, воно не пішло, не знаю, куди вони пішли. Одним словом. Ну, наскільки я знаю, з вами не погодили сам нічого, момент нічого. Підписання я акту і акт до цієї пори. Просто так, самі собі закрили, я нічого, да, і все. Я нічого не підписував. Кстати, якщо от якусь роботу виконується от по програмі, чи що там, державні гроші, чи які там ідуть, бажано, щоб була комісія незалежна, щоб це приймало ці роботи. Тому що, ну, в ОСББ у нас в будинку, ну, нема таких фахівців, щоб, значить, от, прийняти ці роботи. От, і треба, щоб була незалежна комісія. Тобто залучатися зі сторони? Обов'язково. Інакше толку не буде. Якщо так, ну, буде, да, продовжуватися, значить, толку не буде. Тільки незалежна комісія, серйозна комісія буде, і тоді буде нормально. Буде нормально, щоб зразу знати, де, ну, гроші. Так, виходить, люди виділили гроші, самі їх освоїли і самі в себе прийняли. Так, самі в себе прийняли. Значить, там це я рахую, там була застосована корупція. От, тому що мене ніхто не питав, там, щоб я підписав щось там, чи що-то. Та, правда, вона мені ще дзвонила, ця начальниця. От, це обласне управління, так, якщо так, її керує.
Головує в нього заступника. Так. Є там заступник. От, і підпиши ще в січні місяці, ще в лютому місяці. Я говорю, я ж погано зроблю, що я буду підписувати. Потім вони відстали від мене, так все закінчилося. Я так зрозумів, що хтось замість вас його підписав. Ну, відімо, так, да, якщо провіряти, то я хотів десь щось там підняти це питання, піднімав питання, але мені сказали, лучше мовчити, тому що це діло тут. Ці мають займатися відповідальні органи. Так, не да. Ви, ну, так. Ну, в основному покрівля щас не тече, ми немножко там підмазали, підмостили, вона не тече. Завжди. Доробили. Так, да, ну доробили, ну так, це вже своїми силами там додати. От, це, значить, от, вікна, ліфт і покрівля. Так. У 2011 році ми зробили ремонт в середньому під'їзді. Це був страшний під'їзд. Там страшно було зайти. Що ж там таке страшне? Ну, все побито, все це штукатурка, все це воно, ну, страшно воно було. От ми зробили там ремонт. І затікав, мабуть? Ну, як же, затікав, да. Стандарт. От, так, це ми зробили, ну, так, менш-більш нормально. Це в 11-му році, так, 12-13-й. Так, і в 11-му році ми зробили, що ще зробили, чи то вже в 12-му, 12, 13, 14, 12, да, в 12-му році це ми зробили ще ремонт двох під'їздів. І саме головне, це ми зробили, це опалення, індивідуальне опалення. Це для мене було, ну, ви знаєте, от... Ну, це, мабуть, не тільки для вас, це для будь-якого голови. Для мене це була мрія, тому що я хотів собі сам квартиру зробити. Вже в мене був проєкт, вже була документація на 1400 гривень. Я, значить, там заплатив ще до цього часу. У мене папки є. Ну, підійшов один до мене, сусід, другий. Давай будемо робити, значить, це саме, може, разом стояк зробимо. Ну, поки ми думали, качалися, да, чесалися воду, значить, тоді вже заборонили. Ага. От, і ми, саме я, один стояк мається на увазі. Так, так, так. І я тоді вирішив попробувати, значить, індивідуальне опалення. У всьому будинку тоді якраз можна було це ще робити. От, хоча поначалу, ще в 2010 році, коли ми організовували це діло, приїхав міський голова, значить, і я, ну, думаю, може ж краще буде, щоб дахову котельню поставити. Він погодився, що ми поможемо, вам все нормально. Коли я пішов далі і пішов на два будинки, подивився ці дахові котельні, поговорив з людьми, і мені чомусь настрій для цього пропав. І я став, значить, от підраховувати і думати про це, щоб, значить, зробити індивідуальне опалення. І став готувати людей. Готувати, тобто це людей, ви обходили це кожну квартиру? Так, да, ну ми збори потім провели, квартиру. Це тут важка праця. Да. Це дуже важка праця, моральна, ну, фізично, що ходив, там це треба витримати, це все. От, тому що є люди, які навіть мене питали, а що це краще буде, чим центральне опалення? Ну, вже з такою людиною важко, ще важче розмовляти, тому раз людина не розбирається в чому, то... І ми таким образом ми зробили опалення. Ви погодили всіх? Всіх, ну, звичайно. Ну, інакше нам би не дали дозволу. Ну, бо ми маємо такі зараз будинки, звичайно, де дві-три людини впираються. Навіть одна людина б уперлася, все на чому тут. І ми це все з людьми согласували і почали, значить, я почав робити документацію. Ну, значить, у нас документація, значить, получилася, ну, дешево, ну як дешево, дешевше, ніж якщо кожен собі буде робити. Все було погоджено. От, і ми приступили збирати гроші. От, з людей. Бухгалтер збирала гроші, здавала в банк. Ми накопичували ці гроші. Це як ви їх ловили? Чи люди самі приходили, здавали? Люди самі приносили гроші. Я розумію, ми але зразу... не бігали за ними? Не казали, Вася, ні, ж здай, ну, бо... Ні, ну потім у нас було все, давай, ну це ще треба. Ми проводили, знаєте, збори кожну середу. У нас жодної середи не проходило, щоб ми не проводили збори. Тобто ми почали десь вже на початку червня місяця проводити збори і вже гроші стали здавати. Так. І от ми червень, липень, серпень, ми вже зробили опалення. Опалення нам робила фірма Погонського. От-от.
Кстати, дуже добра фірма, зробили, справилися ми з задачею. Ну, це можете бувало. Похвалити, що є люди, які... Так, є, молодці вони. Я просто от Олега Миколаївича хвалю, от молодець. Погонський, так? Так, Погонський, да, Олег Миколаївич. І у нас багато фірм приходило, значить, ну, ми з ними не знаходили, значить, вибрали, ми люди вибрали, значить, от, який котел будемо ставити. Усі одинакові котли, це Ужгородський котел тепловий. Тобто всі, у всіх одинаково все стандарт? Усі, ні, ну вже потім, вже, хто вже хотів, вже окремо, це там, Вісман, там, Вайсман, там, ще там, що там ставили. Так, да, це вже чоловік, може, з 10. От. А так всі ми погодили, я ще поїхав був в Ужгород на завод, подивився ці котли, людям, значить, що це, став об'ясняти, от. І кожну середу ми це все діло, скільки здали, хто ще не здав, і так ми сварилися, і там, і по-нормальному, більше ми, може, можливо, і сварилися, тому що, ну, це люди, це живі люди. Може, комусь здається, що це все так легко. Ні. От, от. І так ми зробили опалення. І ви знаєте, навіть ці люди, які, у нас було пару чоловік, які, ну, не хотіли. Спротив мали. Спротив мали, так. Да, жалко гроші вкладати, а гроші ми вкладали. А чому ще опалення це? Ну, коли я підрахував, якщо робити дахову котельну навіть, то треба було робити капітальний ремонт системи опалення у підвалі. Це треба труби вирізати, значить, замінити новими. А це все, щоб новими замінити, це порядка 300 тисяч. 350 тисяч треба було. Я міському голові, ну, став. Тобто індивідуально у вас вийшло? На порядок дешевше. Я зараз скажу, звісно, дешевше, так. Да. І значить, замість чого, що значить, робити капітальний ремонт системи опалення в підвалі, то тобто замінити труби. Юрю, ви нам дайте ці гроші, ну, хай вже навіть менше там примерно, людям дайте воду. Да. Ми вже остальне вже гроші. І так це все помаленьку пішло. І я благодарен міському голові Володимиру Євгеновичу. Якщо б не він, ми б не зробили. Робили, да ми б нічого не зробили. Я благодарен, значить, нашому депутату міської, значить, ради, це Полодійчук Сергій Богданович. От він дуже теж багато допоміг. Молодці. Це от дві людини, які нам, от мені як голові допомагали. От. Я б, без них би я нічого не зробив. Ви знаєте, от. І ці гроші, так бувало, що вже думаю, ну вже ніякої помощі не буде. А мені вже на зборах говорять, ну ви вірите в це, що вам Хомко дасть ці гроші. Я говорю, вірю. А що мені оставалося? Я, звісно, вірив, тому що, ну, раз взявся за це діло, а гроші вже пішли, а робота вже пішла, а помощі ще немає, значить, а люди гроші, ну, почти здають там ото воду. І я говорю, я вірю, я... От я за це, ну, є порядні люди, є люди, які допомагають, є, звичайно, люди, які так, якісь так, роблять. Так, так, але в той же час є люди, які, я, наскільки я знаю, непорядно поступають. Ну, да, так, є такі люди, да, є. Навіть нас в цьому році були оставили без газу, на День Незалежності, навіть в той час із начальства поїхали були в Київ святкувати перед Днем Незалежності, то я вже з депутатом поїхали ми до Новака Володимира Михайловича в обласну адміністрацію. Ну, все рівно ми були без газу. Ну, люди це все, ну, зрозуміли, там немножко у нас було з головним інженером рівне газ, там з Ганжою, там, ну, нічого. Все. Невеличке порозуміння. Так, все це вже позаді. І колектор ми замінили, інакше газу було б мало. Тобто ми це зробили. Ви знаєте, для мене це було, ну, такий, як будто б подвиг, чи що це була моя мрія, зробити для всього будинку тепло. І мені, знаєте, навіть зараз люди говорять, Іван Григорович, вам спасибі. Ну, представте собі, що, ну, от, по-перше, дешевше набагато. Да, і нам квартира десь обійшлася двохкімнатна, це з кишені, двохкімнатна квартира, десь обійшлася примерно, ну, 10, можливо, 11 тисяч, може, 9,5 тисяч. Ну, ви їх зробили, закінчили. Так, ну це з кишені людина внесла. Якщо з трьох кімнат, це приблизно десь 13 тисяч. А так би треба було б платити, наприклад, десь 1018-19, якщо б кожен собі робив. Тому що ми брали котли оптом, радіатори оптом, тобто знижка була. І всім цим керували. Так, і завод нам зробив, значить, знижку, і цей Олег Миколаївич Погонський зробив знижку. Ну, то ж нормально все це діло. Гаряча вода, я ще хвилинку, гаряча вода зараз є, ніхто ніде не жалується, що там не гріє, а там хтось, то все нормально, так треба робити це все діло у кожному будинку в місті Рівному.
От, я вже якось говорив, був би я десь там аж на самому верху, я би зробив це по Україні. Хто б нічого не говорив, тому що були начальники, які говорили. Та ж нема такого, щоб за кордоном у кожному, значить, у кожній квартирі було, був котел. Ну там, може, немає, я не знаю, є чи ні. Ну у нас в будинку є, і я просто, ви знаєте, якщо хтось не вірить, приходьте до нас, побачите, це дуже добре. Іван Григорович, ми почули про опалення, ми почули про духи, про все, почули про все. Але є у вас, наскільки мені проблема відомо, сама велика. Да, як ви кажете, проблема. Ну, це не проблема, бо проблема – це здоров'ям. А є питання. Від вами знаходиться потужний банк, французький. Але підвал ваш чогось знаходиться в них. Якось таким чином вийшло, що продали його разом з гастрономом колись «Дружба». Так би мені хотілося. Які у вас з ними? Так би мені хотілося це більш так розтягнути. Ну, це, ну, знаєте, часу нема. Я просто попитаюся коротко так. От. Ви саму суть, що потрібно зробити, щоб все от було добре? Якось так получилося, коли у нас був гастроном колись, гастроном «Дружба». І цей гастроном приватизував Королюк. Він зараз, ну, великий політик, депутат Верховної Ради. Ну, тоді, по-моєму, його купив не Королюк, а речовий ринок. Ну, я не можу, я речовий ринок. Ну, я знаю, там працював в той так, момент. То речовий ринок тоді купив. Їх там було троє. Троє, абсолютно. Там Королюк, Ткачук і Рабінюк, да. От. І так вийшло, що вони цей гастроном, значить, приватизували. Ну, і, відповідно, приватизували вони його. Навіть я не знаю, як приватизували, я не можу, мені ніхто документи не дає, щоб я хоч подивився, як це. Ну, вони, наскільки я знаю, купляли його з торгів, відповідно, воно входило. І підвал туди, значить, вони забрали. Ну, в підвалі ж наші мережі. От були тепломережі, там електромережі, там каналізація, там холодна вода. Для чого, щоб мені зайти в підвал, я повинен йти до банкіра, до директора банку, от, і просити, щоб, значить, мене пропустили туди, якщо мені щось треба робити. Ну, я як голова, ну, це, ну, я повинен туди заходити кожен день, дивитися на ці свої мережі. І я ж йду туди до банкіра, стою під дверю, він зайнятий, я стою, чекаю, щоб він послав завхоза, щоб мене пропустили, значить, в банк. Я рахую, що це не по-людськи. Цей підвал повинен бути наш, людський банк. Це зроблено нечесно. Коли приватизація проходила, ніхто ж нікого не спитав, а будинок будувався не для гастронома, я так рахую, не для банків, не для кафе, не для ігральних там автоматів, що зараз там знаходиться на першому поверсі, а він будувався для мешканців. У нас там 80 квартир. І мені здається, як ми ж зараз «Дружба» ОСББ, ну, ми ж повинні якось бути, ну, вище банка, ну, ми і так вище по етажності, ну, повинні бути і, ну, вище в усьому. Не ми повинні ходити, бігати, просити, дай нам, там, поможи нам, ми собі самі будемо все робити. І робимо самі. Нам банк зовсім нічого не допомагає. То обіцяли щось частину віддати нам, а потім вже сказали от на прошлій неділі, що, значить, нічого цього не буде. І, ну, знову ж таки, сказали, чи дали офіційну відповідь? Ні, та відповідь я офіційно взагалі ніяк не а получаю. Ви напишіть нам на раду, волів, то я офіційно буду. От, я хотів би просто, щоб, ну, зустрітися, я хотів би просто зустрітися з власником банку, цим, значить, іменно з власником, не з представником, а з власником. Як би це зробити, не знаю, я вже хожу, ну, до когось би попасти, значить, щоб, ну, був міського голови, він мені пообіцяв. Ну, неділю, як я в його був, там, я думаю, я йому вірю, міському голові, я думаю, що коли я зустрінуся з власником, я думаю, що він, ну, є варіанти. Ну, по-перше, як багата людина, тим більше француз, він може нам подарувати. Ну, обично, ну, а чого ж такого? Там, ви ж прийдіть в банк і ви подивіться в цей підвал. Ну, це страшно, що там робиться. Якщо б там був порядок чи що-то там, ну, їм же цей підвал не потрібний, а нам потрібний. Нам би були гроші, ми б зробили ремонт там, звичайно, за допомогою міської, значить, влади. От, і я так-то шукаю, щоб зустрітися. Другий варіант, ну, нехай, якщо ми рахуємо, що неправильно було приватизовано, що це забрали. Цей підвал повинен належати людям, мешканцям будинку, більше нікому. А вже мешканці будуть вирішувати, що там робити в цьому підвалі. Ну, відповідно, тоді мусить компенсувати банку, якщо це приватна власність. Ну, це не ми, це другий варіант, я так рахую. Це міська влада має. Якщо б відказався вже дарувати, зробити дарунок, а, ну,
колись в старину то там дарували, значить, то десь час дарували. Он, пан Порошенко, зробив этот поющий, співаючи, чи який там фонтан у Вінниці, він за свої гроші збудував. Чому б і нам цей підвал, щоб не викупила влада? Раз помилка була, значить, допущена, дай багатої людини, політика там Королюка, можна було б його якось водону спитати, щоб він допоміг грошима там, щоб вернути цей підвал людям. Оце було б справедливо. І я рахую, що зараз такий важкий час для України, і в такий важкий час, коли влада міняється, мені здається, що просто треба допомогти. Тільки не відтягувати, я просто звертаюся до цих людей, які хотіли би нам допомогти. От я дуже благодарен Ігорю Володимировичу. І добре те, що не в тому, то в качестві подхалімажа. Це людина, яка знайшлася, щоб організувати асоціацію, раду голів ОСББ. Це ж ніхто не взявся. Він взявся за це діло. Ну, безкоштовно, нічого він з нас не бере, ніякі внески, нічого там. Для реклами, знаєте, буде інше. Він допомагає. Ну це не реклама, це то, що воно є. Андрій, давайте ми по підвалу. По підвалу я пропоную таку. Зараз перед нами. Ви пишете на раду лист, а ми від ради починаємо це в руслі юриспруденції вести цей період. І ми звернемося до міської ради, звернемося до французів, по-перше, про прохання, щоб вони нам офіційно організували зустріч з власником. Якщо потрібно, то ми з'їздимо. А ні, то тоді можливо вирішить. Бо наскільки я знаю, ну, Королюк колись був, і речовий ринок вже не має відношення до підвалу. Тут треба або людям, тим власникам, які зараз є, компенсувати гроші, або вони зроблять подарунок меценатський на ОСББ «Дружба». Королюк – це багата людина, гроші десь від цієї приватизації, десь вони кудись пішли. Це бізнес. Так, ну, який бізнес? Я цього бізнесу не розумію. Забрали підвал в людей, я так розумію. Це моя думка. І нехай мені вони докажуть, купили з торгів, це тоді влада їм продала. Я просто і вас прошу, значить, то я ще почекаю десь недільку примерно, тому що міський голова мені обіцяв, значить, ще я ще чекаю, я йому вірю, міському голові, я взагалі все вірю. Давайте ми починаємо писати і починаємо чекати відповідь. Добре. На цьому ми будемо завершувати. Шановні друзі, це був у нас Іван Григорович Фатич, ОСББ «Дружба», які потужно розвиваються, йдуть далі, які ви бачите, що піднімає. І якщо хтось не правий, то голова завжди скаже, що хтось не правий, а якщо хтось допоміг, він завжди порадить, подякує і порадить до них звертатися, до тих людей. Ми з вами їдемо в слідуючу ОСББ і до слідуючих зустрічей. До побачення.